Чи замислювалися ви коли-небудь, звідки козаки брали кулі до своїх рушниць? Адже готових набоїв тоді не було. Ба більше, не було навіть якогось одного калібру, встановленого для всього війська. Тобто куля до рушниці твого побратима не обов'язково може підійти до твоєї власної рушниці. Що ж робити в такому випадку? І що робили з цим наші пращури? Все дуже просто. Вони самі відливали кулі відповідно до калібру своєї рушниці. Для ладування, тобто заряджання рушниць, козаки використовували тоді круглі свинцеві кулі. І нагадаємо, що козаки за спогадами сучасників – це вогнисте військо. Тобто військо, що воювало не так. Ой, вибачте, не те відео. Захищений що ззаду, що спереду. Це наступ. А так? І так? А ще так. До речі, так само воювали тоді і французи, і шведи, і іспанці, та й взагалі переважна більшість армій Європи. Так що козаки ще тоді прекрасно знали, що Україна – то Європа. Але повернемося до нашої теми. Згідно досліджень Івана Крип'якевича, запас боєзаряду для одного козака на час бою становив 30-35 набоїв. На час походу з розрахунку на 10 бойових атак, тобто 300 куль. І для того, щоб цей запас підготувати, якраз використовувалися кулелійки. Це знаряддя у вигляді кліщів, куди заливається розтоплений свинець. Потім свинець застигає, розкриваємо наші кліщі і отримуємо кулю. Під час розкопок на місці Берестецької битви знайдено 10 екземплярів кулелійок. Можемо бачити їх в музеях Пляшової та Рівного. Як пише Ігор Кирилович Свєшніков, що якраз і досліджував поле битви під Берестечком, знайдені кулелійки служили для відливання куль різного калібру – від 7 до 16 мм. На підставі куль, виявлених між людськими і кінськими кістками на переправі, археолог зробив висновок, що війська Речі Посполитої користувалися аналогічно виготовленими кулями. Для розтоплення свинцю використовували звичайне вогнище, а також спеціальну ложку, яка складається з черпачка та штока, у який вставляється дерев'яний держак. Вона служить для розігрівання свинцю до рідкого стану та зазвичай має невелику лієчку для більш точного зливу сировини у ливарний отвір кулелійки. Нами відтворено обидва екземпляри відомих козацьких кулелійок. Перша має суцільно-металевий корпус з фрезованими півкулями. У кожній з половинок діаметр куль 14 мм. Друга складається з металевих ручок, що фіксують дві латунні частини ливарної форми, причому одна має 3 заглибини, а інша 3 виступи для більш точного прилягання половинок. Діаметр готової кулі 16 мм. Також реконструйована повністю відкована ложка, яка містить лієчку, якою зручно наливати розплавлений свинець у кулелійку. Маємо дерев'яну ручку, для того, щоб не обпікати руки. І на таку ложку клався шматок свинцю, розплавлявся і заливався у кулелійку. В процесі відливання куль розплавлений свинець заливався у кулелійку і у нас утворювався ось такий ливарний хвостик, який потім було необхідно відкусити. І найкраще це робити кліщами. На Берестечку знайдені подібні кліщі, тому ми також реконструювали цей інструмент, яким дуже зручно відкушувати хвостики у кулях і
тоді кулі у нас отримують круглу форму, і вже така кругла куля ладується у самопал. Ігор Кирилович Свєшніков стверджував, що після заповнення формочки розплавленим свинцем через ливарний отвір кулелійку швидко опускали у холодну воду. Нами проведено реконструкцію відливання куль. В процесі відливання ми опустили кулелійку з розплавленим свинцем у воду. Проте вже друге відливання показало помилковість такої дії. Від контакту із залишками води свинець починав розбризкуватися, і на поверхні кулі утворювалися вимоїни. Отож, в процесі відливання куль не потрібно опускати кулелійку в воду, свинець дуже швидко застигає. Також Свєшніков зробив припущення, що для відливання куль, окрім свинцю, використовували також і олово. Цей висновок зроблено на підставі знайденої на переправі олов'яної церковної тарілочки – дискоса. Ми спробували відлити кулі з олова, проте кулі не вийшли. Олово плавиться швидше за свинець, відповідно швидше застигає. Тому розплавлене олово не встигає повністю заповнити кулелійку, оскільки застигає у самій лієчці. Проте, коли змішати олово зі свинцем, кулі відливаються ідеально. Правильність цього експерименту підтверджує той факт, що дискос, знайдений на переправі у гаманці козака, був згорнутий у трубочку, а всередину покладено злиток свинцю. Отож, підсумуємо. Різні калібри тогочасних самопалів вимагали індивідуального підходу до процесу виготовлення куль. Виготовляли їх самостійно, за допомогою кулелійки, що відповідала калібру власної рушниці. Робити це можна було навіть в польових умовах. В наступних частинах цього циклу ми будемо докладно розглядати різні предмети, що використовували козаки – порохівниці, ладівниці, натруски, пояси і багато всього іншого. Тож, залишайтеся з нами, буде цікаво!